здоровенькі були шанувальники та шанувальниці філософської думки. Сьогодні в нашій уяві постає постать Олексія Олександровича Козлова, який жив у 1831-1900 роках. У 1843 році, у 12-літньому віці, він вступив до першої московської гімназії. У 1851 році стає вільним слухачем математичного факультету Московського університету. Через рік перейшов на історико-філологічне відділення і захоплювався фур'єризмом і матеріалізмом. Захистив магістерську дисертацію про ренту за теорією Рікардо. А з 1856 року по 61 рік викладав російську словесність. У 40-ві роки ґрунтовно захоплювався філософією. У 1876-1886 роках працював у Київському університеті. У 1884 році захистив докторську дисертацію «Генеза теорії простору та часу» в Канта. Займався видавницькою діяльністю у Києві та Москві. Онтологічні погляди Козлова. Онтологічні погляди Козлова пов'язані з панпсихізмом, у відповідності з яким в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього існуючого визнається духовна субстанція. Під впливом Лейбніца Козлов сприймав положення, що справжній світ становить систему взаємодіючих різноманітних субстанцій. Чуттєво сприйнятливий світ вважався ілюзорним і не мав справжньої реальності. Внаслідок об'єктивно-ідеалістичного сприйняття світу рух, простір і час виступають тільки знаком або символом різноякісних духовних субстанцій. Бог є найвища субстанція, свідомість якої не обмежена. Людина є субстанція, свідомість якої обмежена. Тому людина користується таким поняттям, як «до цього», «тепер», «після». Звідси випливає суб'єктивне уявлення про минуле, сучасне і майбутнє. Олексій Козлов виходив з того, що одні духовні субстанції деградують, а інші удосконалюються. Але найвища духовна субстанція – Бог – залишається незмінною. Більше того, вона пронизує собою весь світ. Тут спрацьовує анімістична традиція щодо живої душі, яка притаманна всім речам оточуючого нас світу. Гносеологічні уявлення Козлова. Гносеологічні уявлення Козлова стосуються того, що найвища духовна субстанція може усвідомлюватися людиною, оскільки Бог створив людину за власним образом і подобою. Але пізнати себе 100% неможливо, тим більше неможливо пізнати Бога, який є необмеженим і неконкретним.
Бог не має ні початку, ні кінця. Тому, йдучи шляхом понятійного пізнання Бога, людство здійснює немало помилок. Методологічні уявлення Козлова. Методологічні уявлення Козлова пов'язані з його онтологічними та гносеологічними поглядами. Він всебічно обґрунтовував положення про те, що філософське пізнання за своєю сутністю і метою принципово відрізняється від конкретно наукового пізнання. Звідси стає зрозуміло, чому Олексій Козлов негативно ставився до реалізму в мистецтві. Його трактування реалізму швидше мають відношення до середньовічного реалізму. Проблема людини. Проблема людини розглядалася Олексієм Олександровичем Козловим з позиції об'єктивного ідеалізму. Людина є творіння Бога, яка намагається збагнути свою сутність і сутність Творця. Питання суспільного розвитку розглядається Козловим у зв'язку з пошуками оптимальних шляхів, форм, методів та засобів розв'язання складних соціально-політичних проблем. У той час, коли в Росії склалась революційна ситуація, Козлов виступив противником революційного руху, а також лібералізму. Він також негативно поставився до простого народу, заявляючи, що він не в змозі самостійно здобути волю та користуватися нею. Олексій Олександрович Козлов висміював заклики народників стосовно гуманістичного ставлення до селянства. Висновки щодо Козлова. Олексій Олександрович Козлов схилявся до плюралізму в дусі Лейбніца. Світ як система взаємодіючих різноманітних субстанцій. Бог – найвища субстанція, свідомість якої не обмежена. Свідомість людини обмежена, тому людина здійснює немало помилок у пізнанні Бога, який не має ні початку, ні кінця. Козлов обґрунтував різницю між філософським і конкретно науковим пізнанням. Вони принципово відрізняються за своєю сутністю і метою. Козлов був противником революційного руху, а також лібералізму. Тобто він був прихильником еволюціонізму і даосизму, що означає не втручатися у природно-історичний процес. Поки що все. Всього доброго. До побачення.